Брюссельська капуста. Класифікація, різноманітність. Брюссельська капуста належить до родини капустяних – Брасікасія, виду капуста городня – Брасіка олерасія і до підвиду – Вар геміфера. До виду Брасіка олерасія належать також кольрабі, броколі, капуста качанна, цвітна капуста та савойська капуста. Брюссельська капуста – осінньо-зимова овочева культура в регіонах з холодним і помірним кліматом. Вона формує невеликі качанчики в основі листя і дуже добре переносить низькі температури. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста городня, Брасіка олерасія, ідентичне. Квітки у виду капуста городня, Брасіка олерасія, двостатеві. Тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, Брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвої рослини різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня, Брасіка олерасія, від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами, підфіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Життєвий цикл розвитку брюссельської капусти. Брюссельська капуста – дворічна рослина. Вона утворює свої їстівні качанчики в пазухах листя восени і взимку. На другий рік життя розвиваються квітконосні пагони. Незабаром розвивається насіння. Насіннєві рослини вирощують так само, як і рослини, призначені для вжитку. Їх сіють в травні-червні. Для гарного генетичного різноманіття рекомендується зберегти 15 насіннєвих рослин. Виробництво насіння здійснюється із здорових саджанців, за якими спостерігають впродовж всього періоду вегетації.
Це дозволяє вивчити всі характеристики сорту, такі як рівномірне формування качанчиків по всьому стеблу, компактність, колір і форма качанчиків, смак качанчиків без гіркоти, морозостійкість, врожайність, розмір, висота саджанця. У перший рік рослини можуть досягати висоти 60-80 см. Восени можна зібрати качанчики уздовж стебла. Але у жодному випадку не можна зривати качанчики з верхівки. Брюссельська капуста більш морозостійка, ніж інші підвиди капусти з крупними качанами. У зимовий період зимостійкі сорти можуть залишатися в полі. Якщо необхідно, їх можна захистити ковдрою. На другий рік стебло може досягти 1,5-метрової висоти. Щоб рослина не перекинулася, іноді необхідно встановити підпори для квітконосних стебел. Можна зрізати верхівку стебла, щоб прискорити цвітіння. Видалення, сортування і зберігання насіння капусти городньої. Брасіка олеасія. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху. Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати,
тобто вентилювати, продуваючи самостійно або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качанної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.